Традиційно місяць новорічних та різдвяних свят розпочинається із церемонії відкриття міської ялинки. Головну красуню Балти вже повністю прикрашено і підготовлено до відкриття. Адже Новий рік зовсім близько, і всі з нетерпінням чекають побачити новорічну красуню. Вітаю вас, шановні телеглядачі, це телеканал «Балінформкомпанія». І сьогодні ми знову, як завжди, працюємо для вас. Відкриття ялинки 2018 оголошено відкритим. Яке свято сьогодні підготували нам балтяни? Дивимося разом! Місто Балта, рідна гордість, ти натхненна. Рік новий крокує по твоїй землі. Зустрічай майбутнє тепло і гостинно. Хай лунають всюди радісні пісні. Вечір, тиха ніч, казку в гості кличуть люди. Так ведеться спокон вік, що усі чекають чуда. В чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими диво в гості завітає і живе поміж людьми. Доброго вечора, шановні учасники свята! Сьогодні нас знову об'єднало міське новорічне свято. Прийшла пора зимових святкових днів. Прогулюючись вечірніми вулицями нашого міста, прикрашеного новорічним декором, відчуваєш радість очікування чогось прекрасного. Зимова пора – час мрій, планів та здійснення бажань.
У кожній країні, навіть у кожній сім'ї є певні традиції святкування Нового року і Різдва. Але обов'язковим атрибутом свят для всіх залишається ялинка. В цю зимову пору, коли земля одягла білу шубу заметів, а новорічний настрій наповнив душу хвилюючим очікуванням свята, ми знову зібралися великою, дружньою родиною на центральній площі для урочистого відкриття та засвідчення головної новорічної ялинки. З наступаючим Новим роком вас вітає тріо викладачів Балтського педагогічного училища «Віва!». Саме головне – це міцного здоров'я, миру на нашій Балтщині, на нашій Україні, тому що це саме важливе. І всіх ще раз з наступаючими святами. Багато щастя, здоров'я, гарного настрою. Мира, злагоди, добробуту і всього самого найкращого. Гарна нині в нас ялинка і прекрасна ній багато. Постарався господар міста і вітає всіх зі святом. На цю величну подію відкрити новорічні і різдвяні свята та засвятити головну ялинку ми запрошуємо міського голову Сергія Мазура. Дорогі друзі, знаєте, в чому є унікальність балтських дітей, дітей балтської громади? В тому, що ви є не такі, як всі.
тому що ми намагаємося робити не так, як у всіх. Я хочу всіх вас, всіх дітей привітати із наступаючим гарним, чарівним, загадковим святом. Я хочу, щоб Новий рік, який прийде до нас скоро, приніс в кожну домівку, в кожну оселю добро і щастя, любов і злагоду нашій українській землі, миру. Ви сьогодні будете свідками нового дійства, яке ми спільно з представниками освіти, комунальних служб, культури зробили для вас. Дякую всім вам за рік, який ми прожили, 17-й, в злагоді, в добрі, у праці і в тих результатах, які ми маємо. Хай наступний рік осяє всіх любов'ю, миром, міцним здоров'ям і щастям. Новий 2018 рік вже на порозі. Шановні балтяни та гості міста, через кілька хвилин на нашій головній площі відбудеться церемонія відкриття новорічної ялинки. Ваше завдання – рахувати від 1 до 10, і таким чином ми спільно засвітимо нашу красуню ялинку. Раз. Грає ялинка у сяйві прикрас. Два. На радість дітям народжена. Три. Зимові канікули вже прийшли. Чотири. Ходімо на вулицю, не сидимо в квартирі. Давайте голосніше, голосніше. П'ять. Тільки розваги і тільки гулять. Шість. Настала чудова і радісна мить. Сім. Щастя і радості всім. Вісім. Друзям посміхніться. Дев'ять. Вогні на ялинці горять. Світла і радості вам, українці! Спокою і благодаті тобі, балтська земля! В честь великого зимового чарівного свята нашої батьківщини! Лікуйте і радійте всіх, хто прийшов на головну ялинку! Це у вашу честь, це у славу ваших добрих справ засвітилася сьогодні наша ялинка! А яке ж новорічне свято без Дідуся Мороза? Отже, давайте всі разом покличемо його! Дід Мороз! Дівчата і хлоп'ята, поспішайте всі на свято. Новий рік до нас іде, щастя і радість нам несе. Сніг навколо нас кружляє, і ялинка наша сяє. Респект вам, дорогі друзі, не забули таки, як звати мене. І навіть всі разом, як у дитинстві покликали мене. Ну, молодці, порадували старого. Цю, коли падає сніг, і морози чимнуж припікають, знов на землю спішить новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю. Хай ялинки нарядний світ, і вогнів новорічних гірлянти шлють від мене гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянти. І бажаю я кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб любові й добра ручаї не встихали у душах ніколи. Сьогодні я приніс з собою не тільки новорічний настрій, а й новину для всіх вас. Ви всі любите казки, вірите в те, що ваші найзаповітніші мрії здійсняться в новорічну ніч, що я обов'язково прочитаю написаний вами лист і здійсню всі ваші бажання. Ви готові до здійснення бажань? Тож я зі Снігуронькою чекаємо вас у своїй приймальні, де кожен з вас зможе покласти лист у чарівну скриньку виконання бажань і влаштувати на пам'ять яскраву фотосесію.
А ми продовжуємо свято. До вашої уваги новорічний флешмоб. І розпочинають його учні навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Олеся Гончара». It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the... Навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 «Колегіум». Где-то рядом вновь хлопушки у ребят. Снова пахнет шоколадом. Снова Дед Мороз под елкой нам оставит все подарки. И звездочки на елках засияют ярко-ярко. Эй, Новый год!
Завершився передноворічний переполох і зустрічайте учнів комунального закладу Балтська загальноосвітня школа інтернат номер 2 перших других ступенів. Дітям дуже подобається, дуже багато вражень. Бажаю щасливого нового року, процвітання громаді, всього найкраще. 2017 рік був дуже продуктивний. Я думаю, що 2018 буде ще продуктивніший. Зі святом! Всіх вітаємо з новим роком, з наступаючим. Всього найкращого! Щастя, добра! Сімейного затишку! Я желаю всім дітям в новому году здоров'я, щастя, удачі, успіхів. Нашій громаді велике спасибо за прекрасну ёлку. Балинфор компанія, спасибо за передачу. Всім велике спасибо, всім з Новим годом. І завершує наш новорічний флешмоб навчально-виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 2 гімназія. Шагу назад, а тут момент, когда надо і всім показать. Тут свіж, нічого себе, покажи всім. Покажи. Тут свіж, хто свіж, нічого себе, покажи всім, що ти чувствуєш. Круче все, круче.
Нехай пощастить нашому рідному, чудовому і улюбленому місту. Нехай буде воно ще краще і багатше. Нехай пощастить всім українцям нашої неосяжної великої країни. Хай живе 2018 рік. Нехай кожна людина знайде цього року своє власне щастя, сімейну згоду і домашній затишок. І хай принесе він вам лише добро і світло. До зустрічі в новому році! І всіх з Новим роком! Бажаю всім міцного, в першу чергу, здоров'я. Нехай всі мрії, які кожен з нас має, здійснюється в 2018 році. Вдячний вам за висвітлення інформації, за співпрацю з міською радою. І дай Бог вам міцного здоров'я і успіхів в новому 2018 році. Удачі в будущому, здоров'я, щастя, великої любові і побільше денег. Мені дуже сподобалось свято, дуже гарно діти підготувались, дуже гарно будинок культури підготувався. Я бажаю всій громаді процвітання, щастя, добробуту, злагоди, миру і всім людям громади, щоб всі жили в мирі, в достатку, в любові і все було добре. А також я хочу побажати Балінформ компанії у зв'язку з ювілеєм щастя, процвітання, гарних передач і вдячних глядачів. Балінформ компанія від щирого серця приєднується до всіх щирих побажань і теж вітає всіх своїх телеглядачів, місто і район із новим 2018 роком. І хай це пухнасте, миле створіння оберігає кожну родину, хай радує вас, веселить і принесе дуже багато щастя, добра і любові.